Дуже багато тролейбусів, багато бусів, які, як говориться, працюють на те, щоб зменшити пасажиропотік, тобто кількість пасажирів на одиницю перевізника. Тобто я не говорю, що це навмисно зроблено, щоб змінити аналіз, але дуже прикро, що це робиться тільки на день обстеження. Як раніше, ми бачимо, що кожен бусик, поки не загрузив в авто стоячих, лежачих, сидячих пасажирів, то він з місця не тронеться.